18 серпня о 13:32 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу господарчої споруди по вулиці Центральна в селі Залевки. Про пожежу повідомив власник, який побачив дим та полум'я на покрівлі споруди. На місце події було направлено черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю рятувальники встановили, що вогнем охоплений сарай по всій площі та господарчі речі. Була загроза подальшого поширення вогню на поруч розташований житловий будинок. Та вже о 14:53 загорання пожежі локалізували, а за хвилин 20 повністю ліквідували. Всього на гасіння було залучено одна одиниця спеціальної техніки та три чоловіки особового складу. Причина – необережне поводження з вогнем при спалюванні сухої рослинності. Збитки на 8 тисяч гривень. А 19 серпня вночі о 3:03 рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Зарічна вже у селі Носачів Смілянського району. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить одноповерховий житловий будинок на загальній площі 54 квадратних метра. О 4:00 25 хвилин рятувальники локалізували, а вже за 45 хвилин повністю ліквідували пожежу та провели розбір і проливку конструкцій для запобігання повторному займанню. Для підвозу води та ліквідації пожежі було залучено Ташлицьку місцеву пожежну команду. Знищено вогнем покрівлю, перекриття та речі домашнього вжитку. Збитки, завдані вогнем, становлять 50 тисяч гривень. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав.